Ви розумієте, 28-го Путін почав говорити про удар орешником, сьогодні у нас 29-й, удар орешником не відбулося. Але пропагандисти для того, аби тримати в нас напрузі, вони кажуть, що а може відбутися 30 листопада удар орешником. На що це розраховано? На залякування, рідні мої. Ну, ми маємо розуміти, що нас залякують. Для чого нас залякують? Ну, я вам не буду намагатися пояснювати. Ні, загроза є. Ви розумієте? Загроза є. Вологі фантазії бункерного Путіна, вони абсолютно непрогнозовані. Ніхто не знає, ніхто не може залізти в голову. Мені здається, у нього навіть психотерапевта чи психіатр немає, який би знав, що він насправді думає. Тобто він знає, що він думає, знає тільки він. І не факт, що його оточенню це подобається. Його кремлівські посіпаки кажуть, що наступного разу орешник буде вже летіти не пустий, як він типу летів на місто Дніпро по, скажіть мені, по Південмашу, а вже він буде насичений бойовим зарядом, розділиться, і 6 частин орешника, мало не весь Київ, або якийсь, або взагалі, принаймні, урядовий квартал, центр прийняття рішень, засипле ядерним попелом, перекладаючи на таку мову. Головна мета – це інформаційно-психологічне залякування. Не можна нехтувати повітряною тривогою. Це значить, що я вас заспокоюю, зараз буду казати, що нічого не буде, орешник не прилетить, і ми будемо в травні їсти шашлички. Ні, такого я говорити не буду. Так? Небезпека існує. Завжди існує небезпека, коли лунає сигнал повітряної тривоги. І нехтувати сигналами повітряної тривоги не можна. Але зрозуміло, що таким чином Путін намагається інформаційно впливати на наші з вами мізки –